естакада. Вчора я як знав. Будемо міняти глушника. Ну, будемо це сильно сказано. Буду наблюдати за тим, як люди міняють. Старий, переварений, вже витяглий, валяється. Упав. За своїми новітами. Вчимося з Діксоном їздити в машині. Поки що так собі виходить. Не навчилися чіплятися. Навчилися, да, Діксон? Ми навчилися, нам подобається. Да, нам подобається. Це не те, що ноги бити. Початок вересня, а вже такі горіхи. Я навіть знаю, декого хто їх уже і трощить. Да, Кася, ми любимо горіхи. Ми любимо горіхи. Ми з Кисюнчиком знову в полях. В полях, в лугах, на дикій природі. Але це поки що. Да, Мурго? А що ти там таке побачив, Діксон? Що там таке? Що там таке? Що там звір? Ну, ж підемо розбиратися. Що у нас там таке? На товстий хвіст. Кася задивилася на комбайн і не побачила комбайнового кота. Ага, попалась дурочка. А так от. А що він так сидить? А того, що він тут живе. А ти просто ходила.